гарні чобітки. Дуже теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам закоядую, світ для вас не пошкодую. Ну, а ви ж мені на свято накриваєте стіл багатий. Шматку впасти, сиру трішки, можна яблука й горішки. Тортик праський солоденький, ще й цукерочок двіжненький. Побажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні, море сміху і любові, щоб були усі здорові. Хай Господь дарує раду вам в сім'ю Тойоту Праду, щоб завжди були у парі побажаючі й Феррарі, а іще будинок в Римі, де басейнів аж 4, діамантів ще бажаю, та мішечок підставляю.